Зараз по плану в кар'єрі за Михайла Мудрика ігри за збірну національну команду. Матч проти Румунії і Швеції. Ці поєдинки абсолютно нічого не вирішують, тому краще їх просимулювати. Так як одразу після цього нас чекає щільний графік в чемпіонаті Англії. Перемогли Румунію, нічия із шведами. І без нас наша команда впоралась. А ми в наступному матчі зіграємо проти Манчестер Юнайтед. Такі ігри в чемпіонаті називаються матчами за 6 балів. Ми йдемо на 4-й позиції, МЮ на 3-й. Якщо ми їх перемагаємо, то ми їх наздоганяємо. Манчестер взагалі вже не той. В такому Манчестері я б зіграв. Бачимо, розминається Михайло Мудрик, готується він до поєдинку. А поки він готується, я хочу нагадати про свого партнера, продавця монет FIFA 23 Лєма Футкоін. Приємний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Український продавець, який зробить все на найвищому рівні. А якщо ви скажете, що прийшли від мене, то отримаєте цілих 15% знижки. Посилання на нього залишаю в описі. Педрі віддає передачу на Зюля. Сьогодні Мудрик буде грати проти ось цього німця. Мені здається, корпусом він нас розіб'є, як айсберг Титанік. Тут повинен зіграти, Хавер чіпляється, але там Мартінес дуже важко в боротьбі один на один, да ще на другому поверсі. Атака від Манчестер Юнайтед, Санчес заходить пасом, Сімхен! Був офсайді. Чудовий пас. Чітко. Нічого, зараз ми підтиснемо з обох боків. Корецька заходить пасом, Чуамені віддає пас, і тут може зараз бути! Не просто може бути, а є. Ось вам і Сімхен. Просто ідеально він зіграв в цьому моменті. Нічого Рубен Дієш не зміг йому зробити. Ось такий невдалий початок для нашої команди. Ще до 10-ї хвилини ми вже зайняли роль доганяючих. Ми чекаємо підключення. Зюля! Що це таке? Просто вбиваю. Якщо ми зараз не включимось, тоді вже може нам це просто не знадобитися. Прекрасний пас. Хаверц виходить один на один. Пробиває Хаверц. 1-1. Вийшов 1-1 і зробив 1-1. Ну дуже сильно він всадив м'яч в сітку. Ідеальна реалізація з боку обох команд. По одному удару зробили команди, рахунок 1-1. Поле сьогодні щесується просто на раз. Ну знову ж таки, друзі, туманний Альбіон, дощ, з'їж! Ми вже звикли до ось такої погоди. В свою чергу футбольне поле дуже швидко стає вже не зовсім футбольне. Ну звісно ж, він на швидкості зробить. Все зробить, щоб обігнати Зюля. Енголо Канте віддає на Галагіра. Мудрик на травмі. От і все, нахуй. Сподіваюся, що там все добре. Навіс. Михайло Мудрик летить головою. Іде. І Мудрик пробив Сімхена. Погано, що нам не дають можливості пробити. Не вміє він реалізовувати ось ці штрафні удари. Ой, який пас на Сімхена. Дивіться, знову вихід віч навіть. Знову він. Але на цей раз наш голкіпер вже впорався. Зюля знаходить пасом Горецьку. Чуамені. Пасом на Сімхена, Віктор! Віктор, значить, переможець. Але сподіваюся, сьогодні він ним не стане. Кулібалі. Пас на Галагера, Галагер. Так, ну ми чекаємо. Чудово. Ай, Мудрик, що таке? Повертає. Еланга. Чо мені? Ні? Так. Це, друзі, Манчестер Юнайтед. Я думаю, сер Алекс Фергюсон дивиться зараз цю гру, і йому не соромно. Дуже круто вони розбираються і... Одним словом, непросто. Мені навіть здається, що перемога в чемпіонаті Англії набагато важливіша, ніж перемога в Лізі чемпіонів для Михайла Мудрика. Ми вже два рази брали його удар. Два рази ми вже брали ЛЧ. Жодного разу чемпіонат Англії. Тому що це перший для нас сезон. Я думаю, що все попереду. Ось вона. Знову витерпів і віддав ідеальну передачу. Михайло Мудрик крутить. Віддає на Галагера. Галагер. Хаверц назад. Верни. Пробий. Савіч. Знаходить пасом Санчо. Відіграй спокійно. Бий. З'їж. Міняє З'їжа на Стерлінга. Ні. Ляпорт з'їдає нас. Стерлінга. Можна в центр. І ось так. Та ну віддай. Якось все набагато швидше почало виходити в нас. Водить м'яч. І тут Михайло Мудрик перший. Не зачепиться ні в якому разі. Ну це неможливо просто. Треба, щоб Зюля грав якийсь Кулібалі. Або Лукаку, якщо брати вже напади. Виграти. Боже, який пас. Який пас? Як? Як він дістав? Просто вигриз. Нам тільки пробити залишалось. Позиція ФРВ. Я ж казав, що ми будемо форвардом. Так. Ев. Вверх. Сам. Я тебе прошу, сам. No question. Девід Дехе ніяк не міг врятувати в цьому моменті. Бо, можливо, навіть вдасться вирвати і перемогу, Чуамені. І можемо ще навіть і програти. Звідки цей хлопець? Малася. Ну, збивати. Тільки через фол. Жовто. Удар.
Звучить фінальний свісток, рахунок в матчі 2-2. Після 12-го зіграного туру ми продовжимо займати четверту позицію. На жаль, після цього матчу не вдалося нам обігнати манкуніанців. Як ми хочемо перемогти в цьому турнірі, я не знаю. І навіть я вам більше скажу, якщо ми зараз програємо Лейпцигу, то ми ще можемо зайняти другу позицію в нашій групі. Тому зараз бажано перемогти. Але також весь матч грати ми не будемо. Я планую на полі провести десь 45 хвилин. Прекрасний відбір. І одразу атака, одразу Михайло Мудрик. Давай, перший гол, Мішечка. Далі, туди, на пусті, звісно ж він віддасть. Третя хвилина поєдинку, 1-0. Відбір від Мудрика, крос, пас на пусті, гол. Після такого прекрасного старту, я думаю, якраз настрій наших футболістів буде. Дмитро віддає передачу на Тіаго. Ми бачимо дуже великі зміни вже в багатьох клубів. Все ж таки це третій сезон в нашій кар'єрі. Ідеально наш голкіпер оцінив ситуацію, вийшов, забрав м'яч. Ні-ні-ні, прикрити. Аріц, Коке. Право, Канте. О, збили! Я думав, ще не свисне. І туди. Ось так. Стерлін не встиг. Заблокувати. Дмитров. Подача. На виніс. Побіжи. Хлопчик, ну. Старт. Якби ще він забивав. Пас на Чиро Імобіля. Імобіля повертає на Дмитров. Втрата м'яча. І. Також на пусті. Також вони розкатують нас на пусті 1-1. Чиро Імобіля, 24 хвилина. Непогана така відповідь від нашого сьогоднішнього опонента. Відкриває він позицію, щоб сюди зайшов Чилвел. Чилвел віддає на Канте. Вони тут перепасовуються. Ми допомагаємо. Віддаємо. І 2-0. 2-1. Таке відчуття, наче все повністю під контролем футбольного клуба Челсі. І знову ж таки цікаво, кого б ми хотіли в наступному раунді. Треба подивитися, ще хто пройде. Сьогодні ми завершаємо груповий етап. А там вже далі будемо вангувати. Галагер. Можна. Мудрик. Пробиває. Ти просто скарб. Та йок, Міша! Віддає пас. Кобендієс. О, Боже. О, Боже. Похід. Я вже не очікував, що туди хтось віддасть цю передачу. Коке. Центр. Вернер. 2-2. Я не знаю, як йому це вдається. Здавалося б, що не найкраща позиція. Все ж таки зліва, і він правша. Пробив. Туди. Якщо ми з офсайду. З офсайдом. Отже, друзі, після першого тайму в нас 2-2. На другий тайм по плану Михайло Мудрик не виходить. І все ж таки поєдинок завершується з рахунком 3-3. У нас це повністю влаштовує. Після 5 зіграних турів в груповому етапі ми займаємо першу позицію. У нас 13 набраних балів. І мені здається, по щільності чемпіонату, по важливості поєдинків, це найскладніший випуск взагалі в кар'єрі Михайла Мудрик. Зіграли проти МЮ, зіграли проти Лейпциг, зараз Лестер, потім Ліверпуль, потім Мансіті. І відпочинок 2-3 дні між цими поєдинками. Ну що ж, наступний тур чемпіонату Англії ми зіграємо з Лестером. Дістань. Спокійно, віддай і забий. Браво, Хаверц. Скільки б я не плювався на цього хлопця, скільки б я не розумів того, що він робить на ФРВ, але він забиває. Я бачу підключення, віддаю на Чилвела. Чилвел може повернути, Михайло Мудрик. Віддає. Тримаємо м'яч. Діж. Подача. Михайло Мудрик. Не зміг пробити. Зачепитися за м'яч. І пробити. 2-0. Чисто, без офсайду. Ось тепер і наш Михайло забиває в цьому поєдинку. Наступну гру свою проведемо проти Ліверпуля. Вони нас випереджають на 6 балів. Нуніс, Жота, Салах, Закарія, Вірц, Фабіні, Мітчел, Арнольд, Єрей, Мілітао та Алісон. Стемфорд Брідж. Челсі приймає в себе дома Ліверпуль. Віддай. І проб'ю. Михайло Мудрик наносить удар спокійно в руки Алісон. Проти Манчестер Юнайтед ми зіграли в нічию. Залишився матч проти Ліверпуля та проти Мансіті. Треба все ж таки десь допомагати. Мохамед Салах пробиває, ось така відповідь. На виніс. Далі. Затиснути його там, він робить подачу на Нуніс, а Нуніс пробиває. Закрити. Удар. Подача. На виніс. Мосалах не дає йому пролізти тут. Де свисти і жовто одразу йому. Бачу підключення, ось Джеймс побіг. Дочекали, все ж таки вперед. Хаверц, сам, вирішуй, в дальню. Хаверц, 1-0, 34 хвилина. Один удар знадобився нашим футболістам, щоб відкрити рахунок. Підзатискаємо. Ага. Не пропустити. Кулібалі там просто грає на виніс. Вірц проходить. Браво, Савіч. Назад зіграє. Чилвел. В руку, прям в руку влучив. А проти нас грає Дарміан.
Як ви хочете, щоб ми виграли в нього верхову дуель, я не знаю. Все ж таки, після першого тайму ми перемагаємо з рахунком 1-0. А ось таку приймаєш? Знову Джеймс. Що він, віддати так хотів? Віддав центр, Жота. Назад на Кесьє. Фабіньо. Ось дивіться. Видихаємо, ходить. Чудово пропускає Хаверц. Браво. Йорк, удар! Йорк! Пропусилах, можна й поборотись там. Вверху Савіч! Нічого собі, як стрибну, просто сальтугу дав і забив після подачі з кутового. В Атлетико Мадрид він таки забивав. Ще раз дивимось на цей момент. Подача, він вистрибує перед Дарміаном. І туди. Ну, за 30 хвилин до кінця поєдинку ми маємо вже більш-менш комфортний рахунок для себе. Чудово бікрали! Алекс Арнольд. Встигне винести. Вірц, подача. Кулібані. Ух! Перспективну атаку зірвав. Я вже думаю, нічого нам не завадить забрати 3 бали в цьому поєдинку. Назад. Куди? Ідеально виніс. Закрити. Все. 3 бали падають нам в скарбничку. А що для нас найважливіше, так це те, що ми перемогли команду з топ-3. Але ця перемога над Ліверпулем дала можливість Манчестер Юнайтед наздогнати Мерсесайдів. В них по 31 набраному балу. В нас 28. На першому місці Манчестер Сіті 37. І зараз ми граємо проти Манчестер Сіті. Холанд, Фоден, Марес, Де Брюйне, Соллер, Родрі, Канцело, Хакімі, Аке, Торрес, Едерсон. І сьогодні, друзі, ми вже граємо на виїзді. Але я думаю, для нас це без різниці. Неважливо, де ми граємо. Треба здобувати перемогу. Хаверт. Протягує, там офсайд був. Давайте спробуємо ще. Де Брюйне. Віддає пас на Родрі. Халанд. Віддав. Де Брюйне. Віддає на Холанда. Холанд. От на виході він вміє грати. Ну цей хлопчина сьогодні заряджений на перемогу. Тиснуть дуже сильно. Пробувають із дальньої дистанції. І виходить в них це досить таки непогано. А ми ось чекаємо підключення Чилвела. Чилвел може віддати на Хаверца. І Хаверц навіщо? Просто притримай, я там підключусь. Пробуває Хаверц! На Канте. Енголо. Пробуває! Енголо Канте! 20-та хвилина зустрічі! Ось ця подача. Скидає Михайло Мудрик головою і Канте в 2 дотики. Перший гол за 15 поєдинків. Ну що ж, отак, друзі, буває. Рахунок матчі 1-0. Челсі набирає неймовірний просто хід. Не проходить, Пау Торрес прочитав. Все ж таки, ми зустрічалися з цим хлопцем в чемпіонаті Іспанії. Думаю, він знайомий вже з Михайлом Мудриком, і тому не так просто буде проти нього грати. Солер, чудово. І туди. Рука була. Ну, добре, давайте дограємо. Ні. Де Брюйне, такими фінтами ти не обійдеш. Холанд віддає на Мареза. Холанд. Холанд. Офсайд. Канте нав'язує боротьбу Родрі. І зараз буде... Який сейф буде від Менді? Ну погодьтеся, ви вже також тут бачили 1-1. Зустріньте його чудово, Галагер. Дай. Ну що, не було. А в підсумку отримаємо ось таку небезпечну контратаку на наші ворота. Холанд віддає, удар. Знову Менді. Вибити. Після першого тайму 1-0. Не може, друзі. У мене є таке відчуття, що все ж таки ми пропустимо. Можливо, зараз контратака. Дай. Подача. Хоча б кутовий. А, штрафний. Хаверц біля м'яча. Як варіант, можна... Ну, можна було пробити, але не подавати. Ну, навіщо подача? Спокійно. Солер. Я дуже засмучусь, якщо ми не втримаємо. Ще грати 30 хвилин. Можна так само, як в матчі проти Манчестер Юнайтед, забити другий гол і вже потім відпочивати. Проходить Хаверц. Ну, Хаверц! Хаверц! Ще один раз спробуємо. Навіс. Михайло Мудрик. Ні, нав'язує він там боротьбу, але зачепитися не зміг. Центр поля. Холанд. Наносить дальній удар. Ну, як звалило. Ну, не просто ж так він впав. Простріл. Михайло Мудрик. Бити! Канте! Контежечка! Зараз уявіть, якщо б забив би він другий гол, просто став би героєм. То 15 матчів не забивав, то одразу дубль. Зараз, якщо ми відбиваємось, спокійно, Робертсон, назад, на мене віддай.
Михайло Мудрик, ви самі розумієте, наскільки для нас це важлива перемога. Проти трьох топів ми грали в цьому випуску. Дві перемоги, одна нічия. Тепер якось стало трішки простіше. Нам не вистачає 6 балів для того, щоб наздогнати Манчестер Сіті. І 3 бали для того, щоб наздогнати Ліверпуль та Манчестер Юнайтед. Погодьтеся, все абсолютно по силам. Ну і зараз нас чекає фінальний поєдинок в груповому раунді Ліги Чемпіонів. Челсі Ласт. Нормально, ми вже програємо 1-0. Голи велченам забивати потрібно. Довго не проходить. 2-1, да ви що, йоп. І туди. Біжи. З'єш. Ну, забий. Я вже не став сам забивати, віддав на Хаверс. 2-2, і ще небезпечна атака біля наших воріт. М'яч. Спокійно. Вибити. Ух. Забах. Браво, ми програли з рахунком 3-2. Просто взяли і подарували ласку ЛЄ. Навіть ось ця поразка абсолютно ніяк не впливає на наше положення в групі. Перше місце Челсі, друге Лейдс. З групи А далі виходить Мілан-Баварія. Група С – Атлетико Мадрид-Арсенал. До речі, в чемпіонаті Арсенал взагалі десь знаходиться в аутсайдерах. Ну а стосовно Шахтаря, що я можу сказати, дуже важко конкурувати в такій групі. З групи Д виходить Манчестер Сіті та Рен. Група Е – Ювентус Янг Бойз. Група Ф – ПСЖ Вестхем. І група Г – Рома Реал. Група H – Барселона, Борусія Дортмунд. Бачите, як Барселона повернулася в Лігу Чемпіонів? Нагадую, що в минулому сезоні вони не грали в ЛЧ. Навіть в ЛЄ, взагалі ні в яких Єврокубках. Зате вони тоді спокійно взяли чемпіонат. Ну, Арсенал вже піднявся з зони аутсайдерів, але все одно 11-та позиція в чемпіонаті Англії – це не ок. Напевно, дуже важко їм грати і в чемпіонаті, і в Єврокубках. Ну, навіть і наша команда не завжди такий темп витримує. Проти ласка поєдинок нічого не вирішував, тому ось так. 3-2 пораз. Отже, народ, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Плей Джексон. До наступної зустрічі. Бувай. Тебе на вишені.